Завершуємо цикл сюжетів, як дівчина може захистити вітчизну. Нагадаю, журналістка день за днем намагалася піти добровольцем в армію, перевірила на собі майстерність дівчачої бійки представниць самооборони. На черзі правий сектор та альтернативний варіант «Рух не дай москалю». Докладніше Дарина Романська. Після візиту у військкомат та відвідин наметового містечка самооборони ми вирушаємо до офісу Кіровоградського правого сектору. Тут бачимо дівчат на підборах, які розкладають фрукти та солодощі. У даний момент ми допомагаємо сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах, тобто дітям і підліткам з функціональними обмеженнями. Окрім благодійних акцій, дівчата у правому секторі займаються юридичними питаннями та відповідають за зв'язки із громадськістю. Але запевняють, відбити ворога зможуть. Я 7 років займалася боксом, КМС по боксу. У мене жовтий пояс по карате, тому я готова. Я патріотка, я народилася в цій країні, це моя країна, це мій народ. І, звісно, в разі потреби, при першій же ж, я готова взяти битку і піти захищати нашу країну. Поки що брати битку у руки не доводилось. На акції, де можуть застосовувати силу, дівчат у правому секторі не пускають чоловіки. Нет надобності їх взагалі куди-то запускати. Не знаєте, велике кількість мальчиків, юношей, мужчин, які способні. Жіночий підхід застосували авторки проекту «Не дай москалю». Що саме не дати, кожен трактує по-своєму. Не дай захопити рідну землю, не дай перемогти. У соціальних мережах та закордонних ЗМІ ініціативу розцінили як заклик не кохатися із росіянами. Ось цей логотип та цитата Тараса Шевченка про чорнобрових та москалів за кілька тижнів стали брендом. У таких футболках виходили на сцену та влаштовували фотосесії. І заклик, і сам логотип, долоні складені до молитви, не робили галасу. Авторок звинуватили у сексуально-етнічній дискримінації. Самі ж дівчата провокативність ідеї вважають засобом привернення уваги до потреби фінансування української армії. Саме на це і обіцяють направити зароблене на продажі тематичних футболок. Дарина Романська, Ілля Зеленкін, Олександр Катеруша. День за днем.